Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина. І це спецефір, присвячений роковинам депортації кримських татар. Нагадаю, 18 травня 1944 року у щойно звільненому від нацистських окупантів Криму сталася жахлива трагедія. Радянська влада депортувала з території півострова всіх кримських татар. Згідно досліджень, те, як нам про це розповідають історики, більшість людей, які були депортовані в ті дні, це жінки і діти, 87%. Але згодом, буквально за рік, до них долучилися і ті чоловіки, які служили в радянській армії. Тож про наслідки депортації кримських татар для кримсько-татарського народу та і всієї української нації загалом ми поговоримо з нашими гостями. У нас в студії Мартін Олександр Кислий, кандидат історичних наук, дослідник історії кримських татар, і Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту. Вітаю вас, панове. Салам алейкум. Ну, перше в мене питання до історика, тому що от воно мене постійно бентежить. Я просто собі не можу скласти оці цифри через те, що, як ми розуміємо, депортація почалася буквально менш ніж за тиждень після звільнення Кримського півострова. 12 травня радянська армія, 4-та українська армія, остаточно звільняє Крим. За 6 днів починається депортація. Депортовано 238 тисяч людей. За 6 днів. Тобто, от мене викликає питання, пане Мартине, чи не бачите ви в цьому якусь злонамірність, чи не були ці списки, бо це ж треба було списки, це забагато людей, треба було розуміти, де вони живуть, де вони мешкають, де працюють, тому що є свідчення, що до людей приходили на роботу і їх забирали з роботи. Тобто це якийсь такий величезний має бути підготовчий процес, не за 6 днів. Як, на ваш погляд, як так сталося? І взагалі, коли радянська влада обдумувала оцю ідею депортації кримських татар? Те, як відбулася депортація кримських татар, є насправді свідченням того, наскільки точно був відточений цей репресивний механізм в Радянському Союзі. І так само це характеризує саму депортацію як тотальну. Тобто, якщо б вона була вибірковою, або якщо б справді там були якісь наміри, умовно кажучи, когось покарати, уявімо на секунду, що справді таке завдання стояло, а депортація відбувалася б в інший спосіб. Її тотальність, її масовість характеризує її як злочин, радянський злочин проти кримських татар. І, власне, дозволяє нам говорити про геноцид, бо Крим було повністю очищено від цього народу. Як вдалося радянській владі це зробити? Це не була перша радянська депортація народу, але мені здається, що саме на кримських татарах радянська влада удосконалила свої ці злочинні навички. Пане Аліме, тоді питання до вас, оці 6 днів і ця підготовка. Я чула від істориків, які займаються дослідженням депортації, про те, що насправді це була таємниця для всіх оточуючих. В Криму ті радянські люди, які мешкали поруч з кримськими татарами, вони були шоковані не менше. Тоді виникає питання, хто її готував, і як її проводили? Хто складав ці списки? Я впевнений, що це, очевидно, було зроблено по піраміді, тобто від вищого керівництва до тих, хто курує цими комендатурами, курує безпосередньо адміністраціями на півострові. Що відбувалося, і це дуже коротко з історії моєї бабусі Ніяр. Вона розповідала, що за 2 дні до депортації до них, до будинку її батьків приходили 2 радянських солдат, нібито робити перепис населення. І вони, це була обідня пора, моя прабабуся ще завела їх додому, нагодувала супчиком, і вони переписали, хто живе, яке майно і так далі. Через 2 дні, тобто вночі 18 травня, ці 2 НКВДистів прийшли депортовувати нашу родину. Тобто це готувалось, очевидно, ще до звільнення півострова, але от сам процес, як це було вертикально налагоджено, я думаю, дуже добре налагоджено, бо
авторитарні, тоталітарні режими найкраще, що вміють, це репресовувати. І в них що сьогодні, що тоді, ця схема налагоджена. Пане Мартине, от радянська влада тоді пояснювала депортацію, мовляв, співпрацею з нацистським режимом кримських татар. До речі, цю версію досі повторюють на території окупованого Криму. Вона не є такою канонічною, але тим не менш ми чули це від Аксьонова, цього ляйтера, ми чули це від Костянтинова. Багато хто говорить про народ-зрадник. І от тут виникає питання, а чи було взагалі якесь розслідування, чи є принаймні хоча б фальсифікована, але тим не менш такий склад злочину? Чи хтось з цим попіклувався про це? Після звільнення Криму навесні 44-го року справді відбувалося переслідування і радянське, досить умовне, але слідство над тими, хто був залучений в роботу окупаційних адміністрацій. Я не пам'ятаю точну цифру, але вона мізерна. Тоді досить швидко було заарештовано та відправлено в табори тих, хто дійсно приймав участь в роботі окупаційних адміністрацій. Це відбулося ще в квітні 44-го року. І, звичайно, це не сотні тисяч. А оці сотні тисяч тіл, які були знайдені, закатованих кримськими татарами радянських громадян, воно взагалі існувало? Ця міфотворчість відбувалася поступово, бо одразу після депортації кримських татар вони були повністю викреслені з мап, з атласів, з енциклопедій. Якщо відкрити праці західних совітологів того періоду, вони писали, що такий етнос більше не існує, немає кримських татар. Було стерто будь-які сліди. Спроби кримських татар повернутися на батьківщину, їх активний національний рух, звичайно ж, зробив цю проблему, це питання відомим не тільки в Радянському Союзі, але й на Заході. І, наприклад, в середині 70-х, коли оці тоненькі струмочки, потічки кримських татар вервичкою тягнулися до Криму, радянська влада дістає оцей міф про зраду, і в Сімферополі починають проводити публічні суди над зрадниками кримськими татарами. Їх віднаходять. Хто були ці люди і чи справді їх можна було засуджувати, невідомо. Вочевидь, це справді була фальсифікація. А матеріали цих судових процесів засекречені, недоступні історикам. Вочевидь, це була фальсифікація. Суди були настільки публічні в Сімферополі, на вулицях через гучномовці транслювали засідання цих судів. І це досить добре налаштувало місцеве населення в великих містах Криму проти кримських татар, які намагалися повертатися. Не в сільській місцевості, а саме в містах. Пане Аліме, знаєте, я зараз слухаю пана Мартіна, і в мене виникає така жахлива паралель, тому що оці злочини, масові катування і розстріли на Київщині, до прикладу, і в інших українських окупованих містах, багато хто стверджує, що росіяни хотіли, в них був план розстріляти активістів, поховати їх в тих могилах, а потім захопити Київ за 3 дні, чи за 5, чи за щось, потім розрити ці могили і сказати, бачите, це українські нацисти, вони тут всіх вбили. От мене просто жахає оця паралель, таке враження, що путінський режим просто, як під копірку, повторює. Скажіть мені, будь ласка, от ці наслідки, от те, що ми почули про оці судові процеси, народ-зрадник, як це відображалося на тих людях, яких виселили, як вони подалі жили під цим тавром? Більшість кримських татар, яких депортували, опинились в Узбекистані. Але родини кримських татар теж були розірвані, розділені. Багато хто втратив зв'язок, багато хто в перші роки загинув. Бо тут важливо говорити, що сам процес депортації, те, що майже половина всього народу загинула, це не тільки під час дороги, а це перші роки. Бо жахлива антисанітарія, відсутність абсолютно банальних умов цьому свідчила. Кримські татари, очевидно, почали самоорганізовуватись. І після смерті Сталіна, коли кримські татари почали, студенти, до речі, створювати національний рух кримських татар за повернення на батьківщину, де і Мустафа Джемілєв, і дуже багато інших різних активістів молодіжних було. І тоді ці
горизонтальні зв'язки давали відчуття єдності. Це було дуже важливо, бо місія покоління мого діда і бабусі було не лише повернутися додому, а ще й зберегти ідентичність. А от такі об'єднання допомагали зберегти мову, традиції, розуміти історію і розуміти, знати свою культуру. Ми поспілкувалися з першою заступницею міністра іноземних справ пані Еміне Джипаровою щодо необхідності визнання депортації кримських татар 1944 року актом геноциду на міжнародному рівні. Тож послухаємо пані Джипарову. Історія кримськотатарського народу – це є та історія, яку необхідно знати, коли ми аналізуємо сучасне Криму, сучасне окупації Російської Федерації, сучасну війну, яка була не спровокована, яку Російська Федерація веде проти України. Історія кримськотатарського народу, вона про те, що є корінний народ і мешканці цього півострову, які є власниками цієї землі, і Російська Федерація традиційно під першої анексії 1783 року ставила під питання право на це існування, так само, як сьогодні Російська Федерація ставить під питання право на існування України, української нації, української мови і так далі. І тому визнання геноцидом депортації кримських татар – це є теж частина історії і шляху повернення справедливості. Бо тільки тоді, коли ми будемо впроваджувати політику на справедливих засадах, тільки тоді можна говорити про мир, про безпеку, про домовленості, про те, що всі себе будуть відчувати убезпеченими. На сьогодні є кілька країн, які визнали депортацію актом геноциду. Це Канада, Литва, Україна, Латвія. Цей шлях продовжується. Інформаційні, комунікаційні кампанії, які мають на мету розповісти, хто такі кримські татари, чому їх репресують, яка їх доля, чого вони хочуть, і фактично про те, яку політику впроваджує Україна, наприклад, визнавши кримських татар корінним народом. Оце важливі елементи для того, щоб створити умови до подальшого визнання актом геноциду з боку інших країн. Це була Еміне Джипарова, перша заступниця міністра закордонних справ. А ми повертаємося до розмови з нашими гостями. Пане Аліме, ми почули геноцид і, більше того, необхідність визнання геноциду як політики справедливості щодо кримських татар. Що, на ваш погляд, це змінить для кримськотатарського народу і як це посприяє відродженню? Це, очевидно, коли в світі визнають такі актами геноциду, це свідчить про повернення справедливості, в першу чергу, про те, що кримськотатарський народ таким чином, в тому числі, повертає собі свої імена і свою суб'єктність, бо що робила радянська влада, зараз що робить російська влада, вона намагається максимально стерти згадки про кримських татар від топонімів, масове перейменування топонімів в радянські часи. Сьогодні чергова колонізація півострова Росією, та в тому числі це війна проти ідентичності, як української, так кримсько-татарської. Тому сьогодні, коли ми говоримо про міжнародний рівень і про рівень деокупації, такі моменти в тому числі свідчать про те, що розбивають цей міф російський, що Крим завжди був російською територією. Так? І російська історіографія любить розповідати про Крим після першої анексії Катерини II, але не розповідає про величезну історію півострова і про те, як вони вже четверте століття намагаються корінне населення цього півострова просто знищити. Пане Мартіне, теорія геноциду, взагалі це визначення, яке свого часу винайшов Рафаель Лемків, він був ініціатором, він впроваджував, намагався впровадити це поняття в міжнародне право, але наскільки ми знаємо, те, як міжнародне право трактує геноцид, це не зовсім те, як його хотів бачити пан Лемків. І будь-який геноцид, він означає, що є процес відродження, є процес усунення наслідків геноциду. На ваш погляд, які основні є наслідки того, що сталося для кримських татар і для України? Як змінився, я маю на увазі, як змінився Крим після депортації? І Крим, і його корінний народ, кримські татари, вони
суттєво і докорінно змінилося. Крим був фактично очищений від корінного народу кримськотатар. В Криму змінилося все, і починаючи від ландшафту, і архітектури, великих архітектурних форм, малих архітектурних форм, закінчуючи культурою господарювання, сільськогосподарськими культурами, традиціями догляду за землею, догляду за цим півостровом, закінчуючи культурою, власне, змінилася культура самого півострова. Так само від депортації постраждав народ, змінилася його ідентичність, народ був фальсифікований, совєтизований. Звичайно, можна відшуковувати якісь позитивні наслідки у тому, як народ подолав депортаційні наслідки депортації. Але мені здається, це певна маніпуляція. Для України наслідками депортації є насправді 2014 рік. Якби не було депортації, не було 2014 року, якби не було депортації, в Криму був абсолютно інший етнічний склад населення. І 90-ті роки, які означилися демократизацією багатьох процесів, вони відбувалися в абсолютно інший спосіб, якби на той момент там був би присутній сформований і сильний корінний народ в усій своїй масі, а не послаблений, розкиданий і не повернувшися повністю. Вочевидь, це моя гіпотеза, тоді б не було 2014 року. Тому подолання наслідків депортації, які насправді були прописані ще в декларації другого Курултаю в 91-му році, вони мають відбутися зараз, ми маємо над цим працювати, бо долаючи ці наслідки, ми робимо можливим розв'язання цього кримського вузла, подолання нашої сучасної нам кримської проблеми, яка нам болить. Безумовно, ми укріплюємо державність, наскільки Звичайно. якщо я правильно розумію. Так. Дякую вам, панове. Дякую за те, що прийшли. Я пропоную подивитися сюжет, історію кримської татарської родини, кримської татарки Севгіль Латіфзаде, жінки, яка поверталася до Криму кілька разів, і кілька разів була депортована, але тим не менш, вона все одно повернулася до рідного Криму. Ах, Аллах. Мен doğma Крым татары қызым. Я кримська татарка. Адым Севіль. Звуть мене Севіль. Соядым Прізвище Лятіфзаде. У рік виселення врожай був дуже багатим. Солдати все описали. Мама цілий рік лежала хвора плевритом в селі. Тільки но вона начебто оговталася, і тут рано вранці постукали солдати. «Давайте збирайтеся, 15 хвилин на збори. Всім зібратися біля школи». Бідна мама від розгубленості схопила лише свій редикюль, в якому зберігалися документи. В дорозі дуже мучилися, ці вагони кишать вошами. Під час зупинок сестра гріла воду, мила нас. Але на ранок воші знову з'являлися. Приїхали в Узбекистан, нас відправили в найдальший район. Через деякий час вся наша сім'я, крім мене, злягла від тифу. Серверчик наш помер. У 1961 році вийшла заміж, потрапила в Янгіюль. У Янгіюлі міліціонер застрелив людину на ім'я Фемі. Ми влаштували величезну, довжелезну демонстрацію. Ось в цей час і включилися ми в національний рух. На зборах нам сказали, що за тиждень перекрили всі шляхи до Криму. Необхідно було посилити наші дії. Треба їхати в Крим. Як? Своїми силами. Ми з чоловіком перезирнулися. Їдемо? Їдемо. Приїхали. Вийшли з літака, а нас тут ніхто не чекав. Дорога закрита.
Ми приїхали в Кольчугино, домовилися про покупку недобудованого будинку. Пішли в сільраду оформлювати договір куплі-продажу. А тут голова сільради як почав лаяти господаря будинку. А я стою за дверима й слухаю, як він каже: «Ти знаєш, кому продаєш свій будинок? Вони кримські татари, зрадники». Я не витримала, увірвалася в кабінет і кажу йому: «Ви чому обманюєте? Мені тоді було всього 9 років. Мали право мене виселяти». Увечері була облава. Нас усіх заштовхали в автобуси і вивезли з Криму. Чоловік запропонував їхати в Новоолексіївку. Рік пропрацювала в селі неподалік від Новоолексіївки. Мене звільнили з роботи, було багато труднощів. Тут я народила ще одного сина. Коли Абдула мав йти в 1-й клас, ми знову зібралися в Крим. У 1977 році вирішили, будь-що буде, їдемо. А тут нас чекали ще більші труднощі, але вже все ж таки на батьківщині. 7 разів переїжджали, але не поїхали. Найважчий час – повернення з Узбекистану додому. 13 разів переїжджати нелегко. Діти мої народилися в дорогах повернення. 6 років там, 9 років в Новоолексіївці. Діти підросли. Народилася ще одна дитина. Стало у мене 4 дитини, але ми були в Криму. Що б не було, а ми живемо у себе на батьківщині. І совість наша була чиста. Ми були впевнені, що боротьбу за повернення треба довести до кінця. А ми повертаємося до студії. До нас доєдналася Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Вітаю вас, пані Таміла. Доброго здоров'я. От в мене питання щодо ліквідації наслідків депортації, тому що ми говоримо про це багато років. Багато років начебто минуло з цієї події, начебто кримські татари повернулися до Криму. Але тим не менш, абсолютно очевидно, що політика держави в цьому ключі не була досконалою, ба більше свої корективи знову ж таки внесла окупація. Що, на ваш погляд, необхідно робити в деокупованому Криму, щоб встановити там ту саму політику справедливості щодо кримських татар? Власне, що варто зауважити, що дійсно Україна не робила дійсно достатньо ще до 2014 року, але в силу того, що в Криму не було як такої справжньої української влади, що до Криму не було зваженої гуманітарної інформаційної політики. Коли ми говоримо про гуманітарну політику, вона, звісно, що мала стосуватися або національних меншин спільнот, або корінних народів. І в силу того, що така політика була відсутня по відношенню до всього населення в Криму, воно, звісно, що стосувалося так само або не стосувалося корінних народів. Окрім того, на превеликий жаль, і Служба безпеки України не працювала тоді на Україну, і, напевно, що ключовими буцімто сепаратистами в Криму вважалися, на думку Служби безпеки, яка майже повним складом кримської, маю на увазі, звісно, що відділення, перейшла у склад Російської Федерації, присягнула країні-агресору. Звісно, що зараз ми власне працюємо над тими помилками, які були. Зараз, мені здається, і навіть цим ефіром ми показуємо, що українському суспільству дуже важливі корінні народи, і, зокрема, кримські татари. І, власне, перші кроки вони зроблені, на мою думку. Був прийнятий закон про
корінні народи України, яким були визначені кримські татари, караїми, кримчаки корінним народом, і що вже дає дуже багато важливих питань щодо захисту і мови, і культури, і в тому числі певних політичних прав. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом Меджліс у встановленому законом порядку здійснить реєстрацію представницьких органів, і після того можна буде вже і отримувати допомогу з державного бюджету України, тому що чинним законодавством про корінні народи передбачена підтримка представницьких органів корінних народів, ну і, зокрема, відповідно буде кримсько-татарського народу. Є певний захист, який стосується, наприклад, релігійних прав. Це, в першу чергу, я маю на увазі указ президента щодо офіційного відзначення 2 релігійних свят найбільших для кримських татар і мусульман, зокрема. Це Курбан-Байрам і Рамадан-Байрам, тобто свято розговіння і свято жертвоприношення, чого не було до того. У 2020 році указом президента це було зроблено. Зараз ми сподіваємося, що і в законодавчому полі це зробимо. Там недавно прийнятий закон про деколонізацію, який однозначно буде стосуватися і Кримського півострову, і потребу в деколонізації цих всіх російських топонімів, які були зроблені ще за часів, фактично, після початку першої анексії Криму. Це дуже важливі кроки. Кримські татари присутні на різних посадах в державних українських органах. Тобто це все елементи, звісно, що зваженої української політики. Я розумію, що цього ще недостатньо. Ми працюємо над тим, щоб прийняти і закон про статус кримсько-татарського народу, яким ще буде ряд повноважень додано. Я сподіваюся, що ми в цьому році це зможемо зробити. Багато говорилося про необхідність змін до Конституції і зміни статусу Кримського півострова. Але насправді у цієї ідеї є в тому числі і критики. Від абсолютно таких заперечень ні, бо це та сама загроза сепаратизму, тільки кримсько-татарського, тобто цей наратив з минулого. Але є люди, які підходять до питання кримсько-татарської національної територіальної автономії, вони говорять про те, що все одно необхідно міняти якимось чином структуру влади в Криму, тому що ця Верховна Рада Криму, Кабінет міністрів Криму, все це має виглядати якось по-іншому. Які в цьому плані щодо статусу півострова, можливо, переформатування влади в Криму, які є задуми у центральної української влади на період після деокупації півострова? Пані Ларисо, ми з вами вже в одному з інтерв'ю і розмов говорили з вами щодо цього. Що важливо відзначити? По-перше, я є посадовою особою, будь-яке моє слово і представницею президента може протрактовано бути неправильно. Мені би цього не хотілося. І чому я про це говорю, такий момент, що під час воєнного стану жодних змін до Конституції України дійсно не можна зробити. Ну і, власне, на мою думку, будь-які зміни під час, навіть якщо це можна було би робити, до Конституції, вони не будуть правильними з огляду на те, що на даний момент краще Конституцію не чіпати, бо в цьому є дуже багато ризиків. Але, з іншого боку, ми розуміємо, що дискусія, і парламентська дискусія щодо статусу Криму майбутнього, і дискусія в суспільстві, вона однозначно потрібна. І мені здається те, що навіть в такому форматі ця дискусія є, хтось за, хтось проти, хтось нейтральну позицію має і так далі. Це насправді добре, тому що це спонукає суспільство, в принципі, говорити і думати про це. Тому що ще деякий час тому, насправді, таких дискусій ми не могли навіть уявити на такому і високому політичному рівні, і на рівні суспільному. Тому це дуже важливо. Що важливо зауважити, що ми зараз розробляли такі першочергові кроки з питань реінтеграції півострову. І, звісно, що ми розглядали питання повернення української влади в Крим, тобто відновлення органів публічної влади на території півострова. Але
ми говорили про те, що спочатку має бути військова адміністрація запровадження, потім військово-цивільна адміністрація, потім перехід до, власне, цивільного життя. І на даний момент державні органи активно з питанням статусу саме території не працюють. Тобто на експертному рівні, да, ми радимось, да, ми плануємо робити певні соціологічні заміри, наприклад, щодо цього, да, і ставлення населення, роз'яснювальні певні речі треба обов'язково робити, там, дивитися на позитиви, негативи і так далі. Тобто з усіх боків розглянути цю ситуацію. Тому що я індивідуально можу вважати будь-що, да, як кримська татарка, але як посадовиця будь-яке моє слово може бути трактовано не дуже правильно, тому я вас прошу не питати в мене, чи я за, чи я проти. Однозначно ми з цими питаннями працюємо. Мені би дуже хотілося, щоб питання статусу Криму перейшло і в парламентську дискусію, тому що варто сказати, що приймати рішення в будь-якому випадку буде український парламент. Так? Тому ми не так давно презентували ці першочергові кроки українському парламенту, головам комітетів, групам дружби і так далі, під головуванням віце-спікера це все проходило. Звісно, що в нас були питання, які стосуються статусу цієї території Кримського півострову, міста Севастополя. І я сподіваюся, що ця перша презентація для них, вона спонукає ширшої дискусії в українському парламенті, щоб потім, в подальшому, коли це буде можливо, вносити зміни до Конституції після завершення воєнного стану, ми це зможемо робити. Фактично, коли ми говоримо про оцей каскад, серію окупацій Кримського півострову, які вчиняла спочатку Російська імперія, потім Російська Федерація, ми говоримо про акт геноциду. Це очевидні речі. Є парламенти, які визнали іноземних держав. Є абсолютно очевидно, що будуть ті, хто будуть доєднюватися до цього визнання. І в даному випадку зараз, на сьогодні, Україна є країна, у якої частина території якої окупована, позивається до міжнародних судів, в тому числі щодо акту геноциду проти українського народу. Чи є можливість піднімати питання про геноцид проти кримських татар, які вчиняла Росія, така глобальна Росія, на міжнародній арені? І чи потрібно це взагалі зараз змішувати ці два питання? Я не є юристкою-міжнародницею, тому адекватно не зможу вам коментувати, але що важливо відзначити, що переслідування кримських татар, воно завжди лягає в основу всіх документів, які Україна подає як міжнародні міждержавні судові позови. Така позиція, вона і встановлюється в Міжнародному кримінальному суді, була подана в Міжнародному суді ООН. Не так давно, наприклад, був оприлюднений звіт щодо кримських татар пані Дуні Мятович, Верховним комісаром з прав людини ОБСЄ, де фактично вказано, що кримські татари переслідувалися протягом століть. Да, і це дуже важливо, що в такому документі, новітньому документі, да, правозахисному фактично, описується така сталість і фактично геноцидна практика по відношенню до цього корінного народу. Тому я думаю, що варто юристам на це подивитися, чи це не буде заважати, да, в доведенні акту геноциду проти всього українського народу, але мені здається, це могло би бути елементом, тому що кримські татари є частиною української політичної нації, тому сукупність цих злочинів, в тому числі актів геноциду по відношенню до кримських татар, мені здається, могло би показувати цю сталу геноцидну практику російського цього міру, да, руського міра по відношенню до всіх українців. Кримські татари є частиною українського народу великого, да, тому, напевно, що це можна було би робити. Але я повторюсь, я не є юристкою, чи це можна робити, чи не можна, а можливо, вони вже це заявляють як правову позицію.
Ми поспілкувалися з керівником прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя паном Ігорем Паначовним щодо злочину проти людяності, який був вчинений в 1944 році, а також про те, хто міг би бути відповідальним в цьому злочині. Давайте почуємо. Геноцид за міжнародним гуманітарним правом – це знищення повністю або частково певної національної, етнічної, расової або релігійної групи. Саме на знищення кримсько-татарського народу і розраховував сталінський режим у 1944 році. Депортація була широкомасштабною, оскільки охопила всю територію півострова Крим та проводилась виключно щодо кримських татар і не мала нічого спільного з загрозою безпеці держави. Рішення керівництва радянської влади мало катастрофічні наслідки для кримсько-татарського народу та призвело до загибелі близько 50 тисяч осіб лише протягом перших 2 років депортації, що становило більш ніж 25% від загальної чисельності всього кримсько-татарського народу. Непрямі демографічні втрати у подальшому склали близько 80%. Цивілізований світ визнав насильницьку депортацію корінного народу Криму геноцидом. З юридичної точки зору це особливо тяжкий злочин, як за національним, так і за міжнародним правом. Саме тому нам було важливо не тільки реалізувати право знати правду про ці жахливі події, а й з юридичної точки зору встановити усіх осіб, причетних до вчинення цього злочину, що дасть змогу реалізувати принцип відновлення історичної справедливості відносно цілого народу. Ну що ж, ми почули пана Ігоря Паначовного, керівника прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, і повертаємося до нашої розмови з Тамілою Ташевою. От ми почули про те, що це акт геноциду. Ми почули про те, що як будь-який геноцид він спрямований на фактично знищення народу. Тобто люди можуть бути, але вони більше не ідентифікують себе, але вони або не є носіями певних маркерів національних. На ваш погляд, яким має бути от той відроджений Крим, в якому ми можемо сказати, що наслідки цих багатосотрічних злочинів проти народу подолані? Звісно, що історична несправедливість по відношенню до корінного кримськотатарського народу має бути подолана. І, відповідно, саме тому ми вчиняємо певні дії, це і приймається законодавство щодо корінних народів, зокрема кримських татар. Звісно, що ми бачимо Крим як вільну територію від російських загарбників. Звісно, що ми бачимо територію Кримського півострову демілітаризовану від країни-агресора. Звісно, що це територія, де мають право розвиватися і бути підтриманими в цьому своєму праві корінні народи, і в першу чергу кримські татари, як найбільш суб'єктний серед кримських татар, найбільш народ, який комунікує свою позицію як кримські татари, який говорить про свої політичні права, реалізацію даних прав на цій території. Звісно, що це українська суверенна територія, ніяк інакше це не може розглядатися лише таким чином. І, власне, кримські татари неодноразово говорили і артикулювали свою позицію по відношенню до української держави, як члени цієї великої політичної нації. Ми зараз, коли ми розробляємо, власне, всі ці першочергові кроки після реінтеграції, майже в усіх аспектах ми включаємо представництво Меджлісу. Наприклад, коли ми навіть говоримо про участь у військових адміністраціях, ми говоримо про важливість долучення представників корінних народів до військових адміністрацій. Коли ми говоримо зараз про створення кадрового резерву, ми говоримо про роль корінних народів, щоб кримські татари і їх представницькі органи делегували певною мірою в ці кадрові резерви своїх представників. Коли ми говоримо про туристичний потенціал Криму, то ми теж говоримо, що дуже важливо при відтворенні, при відбудові Кримського півострову враховувати інтереси кримсько-татарського народу і інших корінних народів. Тобто дуже важливо, щоб питання корінних народів
і кримських татар стали такою додатковою лінзою, як, наприклад, є правозахисна лінза у державі, коли вона формує певні державні політики, або гендерна лінза. Тобто такою наскрізною була в усіх сферах суспільного життя. Звісно, що це і питання освіти, звісно, що це і функціонування кримсько-татарської мови, звісно, що це і функціонування в освітніх закладах мови, і навчання. Про це теж потрібно думати, тому що ми розуміємо, що освітнє середовище було абсолютно просякнуто все російськими наративами, російською мовою. Відповідно, нам поступово потрібно буде це все прибирати з публічного поля, з освітнього поля і так далі. І, звісно, що це заміняти українським культурним, освітнім і так далі продуктам, але українським в широкому сенсі, тобто це українська мова і кримсько-татарська мова або мова інших корінних народів. Дякую, пані Таміла. З нами була Таміла Ташева, представниця президента України в Автономній Республіці Крим. А я пропоную подивитися історію Бекіра Умєрова, активіста кримсько-татарського руху. Я народився у 1958 році, після 14 років депортації кримських татар. Постійно розмови велися тільки про Крим. Вперше я приїхав в Крим у 1967 році. Після цього моя любов до нього стала ще більшою. Я зрозумів, що не зможу прожити поза Кримом. У 1983 році, коли ми переїхали в Кримськ, застали якраз епоху Горбачовської перебудови, яка дала черговий поштовх національному руху. У 15 кілометрах від Кримська є місто Абінськ, і там же діяла потужна ініціативна група з 15-20 осіб. Вони виписали з газети висловлювання Горбачова про те, що в СРСР є невирішені національні проблеми. Це нас усіх дуже надихнуло, вселило надію на зміни. В Советском Союзе существуют нерешенные национальные проблемы. Ми вигукували одне єдине слово – «Батьківщину». «Батьківщину» до болю в горлі. До нас підбігли міліціонери, стали бити, виривати наші транспаранти. Така бійка почалася. Міліціонери крутили руки дівчатам, а хлопці не давали цього зробити. Нас було 100 людей, більше, ніж міліціонерів, але до них швидко прийшла підмога. Тут врятував ситуацію Ескендер Ага Фазилов. Він крикнув кримськотатарською «Сідайте!». Ми зрозуміли і відразу сіли на землю. Ну а міліціонери, тихушники, гебешники і сексоти ж не зрозуміли і залишилися стояти. Үкімет тарафынан или қарар алынды, біздерін күшінен Москвадан. Влада прийняла рішення видворити нас з Москви силою. Так і зробили. Московські події закінчилися без перемоги. Ми зрозуміли, що влада не збирається вирішувати наше питання. Значить, треба всім повертатися до Криму самим. А там вже в процесі вирішимо, як діяти далі. Це було 3 серпня в Абінську. Ми повертаємося самостійно. І оголосили про це всьому народу. Так і вийшло. В Крим почали повертатися тисячі і тисячі людей.
Тож депортація кримських татар – це злочин, який не має терміну давності. Але там, де є злочин, там є виконавець, винуватець, а також спосіб покарання винуватця. Про все це ми поговоримо з нашим наступним гостем. З нами в студії Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас, пане Олександре. От питання щодо покарання винуватців. Я пам'ятаю, в нас був судовий навіть процес, в якому був звинувачений Сталін, Берія і ще кілька осіб, яких вже, до яких не дістатися. Але тим не менш, ми говоримо, що депортація сама по собі, вона супроводжувалася в тому числі такими явищами, як незабезпечення людям, які були депортовані, умов перебування на нових територіях. Потім факт повернення, коли люди не могли, наприклад, їх депортували по кілька разів. Всі ці історії, коли кримські татари поверталися до Криму, купували будинки, потім з цих будинків їх виселяла місцева влада. Поліція не реагувала, і мається на увазі це період 60-х, 70-х років. Всі ці люди, вони ще живі, або принаймні самі факти цього, вони мають бути якось засвідчені, якось розслідувані. На ваш погляд, це покарання винуватців депортації. Як воно має виглядати? Ви абсолютно слушно згадали процес, який був порушений з питання Голодомору, який був розв'язаний в Україні 32-33 рік сталінським режимом, Радянським Союзом. І цей же режим, і цей же Радянський Союз вчинив низку інших злочинів, таких як депортація кримських татар, депортація інших народів, які проживали на той час на або новозахоплених, або тих, які перебували вже в Радянському Союзі територіях. І, власне, ці злочини залишилися неназваними і непокараними в більшості випадків, оскільки лише частина з них були визнані такими, що становили факт злочину, коли в республіках Прибалтики було чітко встановлено, що це був режим окупації з усіма наслідками, і відповідно до цього режиму відбувалося правове регулювання. І те ж саме питання реституції власності. Радянський Союз в Криму залишив незакритим цей злочин, злочин депортації кримських татар. І відповідно стоїть питання про те, яким чином він має бути визначений, кваліфікований на політико-юридичному рівні. Притягнути в зв'язку з термінами давності, хоч злочини такі, як воєнні злочини, геноцид, злочини проти людяності не мають терміну давності, але за спливом фактично такого масиву часу, коли вже немає живих навіть виконавців цього злочину, крім того, зміна режиму відбулася. Радянський Союз на сьогоднішній день не існує, хоч його правонаступницею заявилася Російська Федерація. І яким чином має бути вибудована оця система засудження тоталітарного фактично режиму, який продовжується. І тут ми говоримо про те, що ці процеси для того, щоб розслідування цих злочинів відбувалося не на політичному, а на юридичному рівні, і притягнення до відповідальності стало реальним, і не просто це було б покарання, а це була пересторога, так як Нюрнберзький або Токійський трибунали, вони стали пересторогою і стали таким терміном щодо покарання воєнних злочинців, які можуть бути і повинні бути притягнуті до відповідальності на найвищому рівні. Власне, це має відбутися, і це стане якраз відновленням справедливості. І, власне, ось оцей процес має бути побудований у вигляді і створеного трибуналу,
який буде працювати, вивчаючи всі документальні свідчення і здійснюючи розслідування відповідно до вже там чітких юридичних процедур. Ми звернулися до Рифата Чубарова, голови Міжлісу кримськотатарського народу, і запитали його, якою має бути державна політика щодо відновлення справедливості щодо кримських татар. Давайте послухаємо. Кримські татари були депортовані. Їх не було майже півстоліття на своїй землі. Все було в Криму знищено. Все, що нагадувало кримських татар. Історію їхню. Крим як батьківщину кримськотатарського народу. І повернутися на свою землю після таких великих втрат, коли не було 50 років школи. Не було видань, було дуже багато обмежень щодо професій. Але єдина земля, де кримські татари можуть відродитися і розвиватися, це є Крим, частина української землі. Колективні права. Мають бути спеціальні правові механізми, щоб можна було реалізовувати колективні права. Щоб дати гарантії розвитку кримським татарам, має бути особливий статус їхньої землі, як унікальної частини української території, української держави. Крим має зберегти статус автономії, але має бути визначено джерело, суб'єкт цієї автономії, і це є його корінний народ, кримські татари. Отже, Крим – національно-територіальна автономія у складі української держави. Ну, ми почули пана Рифата Чубарова, голову Міжлісу кримськотатарського народу, і повертаємося до розмови з паном Олександром Павліченко. Ну, ось ця ідея кримськотатарська національна територіальна автономія. Наскільки це може вирішити питання і взагалі чи потрібно давати якийсь особливий статус народу? Це гарне питання, і це питання політичне, яке вже впродовж фактично майже 30 років піднімається і обговорюється на дуже різних рівнях. Але це складний політичний процес, який так само має отримати належне визначення і передовсім з тим, щоб Крим отримав нове дихання розвитку у плані і свого, скажімо так, політичного, культурного, адміністративного і всіх інших видів врядування або реалізації, з тим, щоб це не була консервація якогось там, скажімо, навіть кримсько-татарського населення, яке може опинитися в специфічних умовах. Тобто тут має бути, як на мене, встановлений, прорахований весь цей набір інструментів, передовсім стосується врядування, тому що це питання врядування, питання політичної репрезентативності, питання умов проживання кримсько-татарського населення і інших етносів або національностей на території Кримського півострова. Тобто ці всі питання на сьогоднішній день, я думаю, що знов мають бути, по-перше, поставлені на порядок денний і розглянуті, з тим, щоб були чіткі умови і бачення стратегії розвитку Кримського півострова, який буде розглядатися уже в контексті української юрисдикції і відновлення після цього окупаційного режиму з врахуванням того, що якраз кримсько-татарський народ, він був найбільш видимим, ну, будемо говорити так, суб'єктом, який чинив опір цій окупації, і завдяки якому фактично постійно піднімалось питання про незаконну окупацію Росією і анексію Кримського півострова. Тобто це справді
знов-таки велика заслуга і роль кримсько-татарського народу, який продовжував і продовжує чинити несприйняття і опір окупаційному режиму. І оцей опір призводить в тому числі і до того, що Росія зазнає поразки і на фронті. Дякую, пане Олександре. З нами був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. А на цьому наш спецефір, присвячений Дню пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, добіг до кінця. І вже закінчуючи цю програму, я хотіла би сказати своє таке власне спостереження, яке переслідує мене буквально з перших днів окупації, коли я опинилася в Криму, покинувши свою домівку, коли я опинилася в Києві, покинувши свою домівку в Криму, я раптом усвідомила, що кримські татари, повертаючись після депортації, повертаючись на свою батьківщину після багатьох десятиріч мрії про неї, вони опинилися в ситуації, де їх в принципі не чекав ніхто. Радянська влада замістила населення, вона стерла пам'ять про кримських татар на Кримському півострові. І тоді, в 2014 році, покидаючи Крим, озираючись на нього, я розуміла, що я повернуся. І я знала, що мене будуть чекати. Будуть мене і таких, як я, українців, які вимушені були покинути свою рідну домівку. Нас будуть чекати кримські татари. Вони будуть зустрічати жовто-блакитними прапорами українську армію. В цьому нема жодного сумніву. Тому Україні, крім як державі, для того, щоб подолати наслідки геноциду, в першу чергу треба зробити роботу над помилками. І нарешті опікуватися тими, хто опікується нею в вільному українському Криму. На все добре, друзі. З вами була Лариса Волошина.